Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі лобзик від компанії Bosch, а саме модель PST-700E. Давайте розпакуємо даний інструмент, подивимось, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та розглянемо його переваги. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. Відкривши пакування, ми бачимо сам інструмент, пильне полотно Т-144D по деревині і комплект усієї необхідної технічної документації. Комплектацію розглянули, тепер перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 500 Вт. Частота ходу пильного полотна від 500 до 3100 ходів на хвилину. Регулюється завдяки плавному натиску на пусковий гачок. Джерело живлення – мережа. Глибина різання деревини – до 70 мм. Глибина різання сталі – до 4 мм. Максимальна глибина різання алюмінію – 10 мм. Основний робочий матеріал – дерево та метал. Максимальний нахил різу – 45 градусів. Вага інструменту складає 1,7 кг. Країна-виробник товару – Угорщина. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Артикул для замовлення даного товару ви можете зараз побачити на вашому екрані. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. Ми бачимо, що на верхній частині є надпис «Low Vibration». Це означає те, що на даному інструменті присутня система гасіння вібрації. Також верхня частина руків'я досить гарно прогумована. Відповідно, інструмент не буде у вас ковзати та висковзати з рук під час тривалої роботи. Гарний захист від зламу на мережевому кабелі. Є можливість фіксації для тривалої роботи без перерви. Присутня велика кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження інструменту. Присутній обдув для того, щоб ви бачили матеріал, з яким працюєте безпосередньо під час роботи. Відповідно, здувається вся стружка. На задній частині присутній спеціальний отвір для можливості підключення пилососу. Відповідно, лобзик працює з системою пиловидування. Сама платформа виконана з алюмінію та має можливість різання під кутом до 45 градусів. Сам процес зміни кута відбувається завдяки спеціальному шуруку, що фіксує платформу, та викрутці. Тип кріплення SDS, а отже можна швидко замінити пильне полотно. На нижній частині бачимо місце для можливості встановлення захисту від сколу та направляючі, у випадку такої необхідності. Наразі бачимо, що дане приладдя в комплекті не йде. На задній частині є інформаційне табло «Shield», на котрому вказані артикулярний, заводський та серійні номери, що допоможуть нам при реєстрації даного інструменту на міжнародному сайті Bosch та продовженні гарантії до 3 років. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо вам необхідно підібрати якісний інструмент безпосередньо під ваші завдання, звертайтесь до менеджерів нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Отже, вам подякував, а ви замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Дивіться нові та цікаві відеогляди. До нових зустрічей!